Кажуть, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. І щоб провести його зі своїм газом, будемо сьогодні робити свою мініатюрну газову установку. Для експерименту збираємо всі, які є органічні відходи, і герметично закриваємо банку. В другу банку для фільтрації газу наливаємо воду. Також використаємо фільтр для очистки води. Ще можна було б в одну із трубок покласти шматочок металічної мочалки для миття посуду чи декілька шматочків вуглинок з дерева, але забули. Зате ми тепер зможемо побачити, наскільки потрібна така добавка в майбутньому. Для підігріву будемо використовувати теплий верх холодильника. Цікаво, вистачить нам добутого газу, щоб закип'ятити хоча б горнятку кави взимку? Чи це вже буде весною, коли стане тепліше? Коротше кажучи, будемо бачити, коли і скільки почне виділятися газу. В будь-якому разі будемо тепер весь рік зі своїм газом, чого, власне, і вам бажаємо. Про результати цього експерименту буде окреме відео. А поки що бажаємо всім нашим глядачам щасливого нового року!